Я вже виконала цю вишивку, потрібні посилання я залишила в описі. Це відео є продовженням і одночасно завершенням мого виробу. По периметру я виконую ось такий декоративний шов із паралельних стіпків, залишивши потрібну відстань від виконаної вишивки. Зважаючи на те, що шов у мене проходить по кромці мого виробу, ви можете виконати цей шов так само, як я, або визначити місце самостійно, так як ця відстань від виконаної вишивки до шва може бути довільною. Ось як це у мене виглядає. Щиро дякую, що завітали на мій канал. Тут я викладаю свої відеоролики про рукоділля, у яких ділюся власним досвідом, показуючи виконання своїх робіт. Для цієї вишивки я використовую звичайну канву та бавовняні нитки DMC. Ось це моя кромка. Тож я спершу висмикнула нитки, відрізала зайву тканину і виконала підрублення краю виробу шляхом підгинання тканини на виворітній стороні виробу. Набираю 2 нитки тканини із висмикнутої доріжки, виконую з'єднувальний стібок із тканиною підгину, бачите? Повертаюсь і знову набираю 2 нитки. Знову виконую з'єднуваний стібок. Так виконую ажурне підрублення по всьому краю мого виробу. На лицевій стороні мого виробу виконую красивий оздоблювальний шов. Відраховую 2 нитки нижнього ряду, виконую оберт, протягую голку з робочою ниткою в верхній ряд, виконую оберт, повертаюсь в нижній ряд, набираю 2 нитки, бачите, виконую оберт. Так виконую по всьому краю мого виробу. Ось дивіться, яка красива окантовка. Можна і в такий спосіб обробити свій виріб. Теж буде дуже гарно, бачите? А надіюся, ви відслідковуєте мою роботу, тож я продовжую. Закріплюю робочу нитку. Виконую вузлик. Відраховую 2 нитки тканини. Знову виконую вузлик. Між стіпками, ось зверніть увагу, я знову виконую вузлик, бачите? Відраховую 2 нитки і виконую вузлик, ось він. Знову виконую вузлик. І таким чином виконую основу для моєї ажурної облямівки. Так виконую по всьому краю виробу.
Я виконала основу для моєї ажурної облямівки, і ось як це виглядає. Теж прийміть до уваги. Як бачите, ще один красивий момент для обробки краю виробу. Я знову продовжую. Закріплюю робочу нитку і виконую красиву ажурну облямівку, в основі якої звичайний петельний шов. Ось дивіться. Виконую стібок. Бачите? Повертаюсь. Виконую ще один стібок. Знову виконую стібок. Повертаюсь. Виконую стібок. Знову виконую стібок, бачите? Виконую стібок. Рухаюсь вверх, виконую стібок. Бачите? І ще один стібок. Переходжу. Ось це середина мого елемента, бачите? Виконую стібок. Ще один стібок. І ще один стібок. Переходжу і виконую 2 стібки. Бачите? Ось дивіться. Який красивий елемент готовий. Переходжу до виконання наступного. Виконую стібок. Кутову частину виробу виконую такий самий спосіб і так продовжую по всьому краю виробу. По завершенні вишивки робочу нитку закріплюю, зайву нитку відрізаю. Моя порада. Добре було б спершу спробувати виконання цієї вишивки на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат.
І дивимось надзвичайно красивий, вишуканий ажурний край. Наживо виглядає просто неперевершено. Вигляд із вивороту, надіюся, вам сподобалось. Тож спробуйте і ви у такий спосіб завершити власні вироби. Разом з вами вишивала Оксана Благута. Приєднуйтесь до мене і творіть разом зі мною. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.